Заробляти гроші, не виходячи з дому, напевно, мрія багатьох. Та чи реально це? Зараз дізнаємось. Знаходячись у декреті, я почала шукати роботу вдома, щоб проводити час не лише з дітьми, а й самореалізацію якусь знайти. І перше, що мені спало на думку, це писати оповідання, писати твори, статті, тому що в мене відповідна освіта і досвід роботи. Спочатку Тетяна створила в інтернеті блог, який став своєрідним портфоліо. Зареєструвалася на кількох сайтах, де спілкуються фрілансери, пропонують роботу там фрілансерам. І почала працювати копірайтером, наповнювати сайти, писати тексти для сайтів. Копірайтинг виявився не основним видом заробітку, тому що це тільки частина оптимізації, розкрутки сайтів. І я вийшла на замовників, які запропонували мені роботу SEO-оптимізатором. SEO-копірайтери наповнюють сайти статтями, що мають структуру оптимізовану під пошукові системи. Оптимізований текст з правильно розставленими і написаними ключовими фразами допомагає сайту вийти в топ пошукових систем. Багато вакансій є з доволі пристойною оплатою, і можна в перспективі, вивчивши цю тему, стати професіоналом і піти на дуже престижну роботу. Дуже важливо правильно оцінювати свою роботу. Наприклад, ви будете писати 2 години текст, важкий, з вимогами, і за це отримаєте 10 гривень. Це вважається дуже низька ціна. Багато хто на цій ціні працює роками і думає, що це нормально. На мою думку, це ненормально, тому що послуги хорошого копірайтера, особливо який пише SEO-тексти, дуже вартісні. Зарплату Тетяна отримує одразу на банківську картку або в гаманець WebMoney, оскільки працює і на закордонних замовників. Одним із видів заробітку в інтернеті також є створення власного сайту. Однак багато хто думає, що маючи свій сайт, розмістивши на ньому рекламу, можна заробляти кошти постійно, нічого не роблячи. Але це насправді важко, тому що рекламу вам на нерозкрученому сайті не розмістять. Із власного досвіду жінка каже, що працювати вдома реально, до того ж, будучи в декреті з 2 дітьми, головне – бажання. Це нелегко, тому що це не одна годинка в день, а цілий повноцінний робочий день, іноді навіть ненормований графік до пізньої ночі. Але це того варте, тому що це дає вам самореалізацію, і ви можете навчитися дуже багатьом речам. І навіть вийшовши з декрету, бути вже спеціалістом і професіоналом у певній галузі. Остерігайтесь шахраїв і будьте мудрими у виборі вакансій.